Так, оце білі грибочки. Так ростуть. Це лісні дари, так би мовити, готуємо собі обід такий гарний. Тут ще є білі грибочки, лисички, все по вищому розряду, українці відпочивають. Лісок такий славний, ніхто тут не збирає. Затишно, всі умови для відпочинку. Це варяться грибочки. Будемо зараз ласувати. Ласувати дарами лісу. Такі от гарні. Попалися грибочки в нас. Білі. І лисиновики, і березовики. Один казанок кипятиться, розвивається другий, який на білі. Так що, все в порядку. Оце дядя Славік кошеварить грибочки тут. Просто нервничає. Щоб не бризнуло нас купити. Ну, нормально. Треба підрізати. От. І зараз будемо ласувати. Такими дарами природи. Це тільки половина грибів. Буде друга половина зараз. Привіт, Україна! Як що? Який передачі знімаєш? Ну, блогер! Оце дядя Славік кошеварить грибочки тут. Просто нервничає. Щоб не бризнуло нас купити. Ну, нормально. Треба підрізати. От. І зараз будемо ласувати такими дарами природи. Це тільки половина грибів. Буде друга половина зараз. Привіт, Україна! Як що? Який передачі знімаєш? Ну, блогер! Привіт!